60 пуховиків для військових за місяць пошили в одному з тернопільських ательє. Кравчиня Тетяна Черниш каже, допомагає шити з початку повномасштабного вторгнення. Треба було шити для військових, і якось мені так захотілося просто допомогти, тому що ми всі працюємо, самі знаєте, на перемогу наших людей, заради наших людей, заради нашого життя. І хочеться, щоб наші вироби всі гріли наших військових. І не тільки, скажімо, тіло, але й душу. За день шиють 3 пуховики, розповіла кравчиня Світлана Колеснік. Головне рівно все робити, щоб рівні були строчки, не було нігде криво. Керівник виробництва Іван Іванчук каже, почав шити речі військовим майже 2 роки тому. А минулого року, каже, отримав мікрогрант за програмою «Власна справа» на 250 тисяч. За ці гроші купив обладнання. За його словами, собівартість одного пуховика – 2600 гривень. Гроші на це переказують небайдужі люди. Військовим, які беруть участь в бойових діях, одяг надають безкоштовно. Якщо дотримуватись технологій, які використовуються там, при пошитті стандартних пуховиків, вони не завжди є комфортними у носінні. І виникають такі нюанси, коли військовим піддуває або недостатньо накрите тіло. І тому я ці всі нюанси виніс якби в окремий рядок і наполіг на них. І після врахування всього ми створили це. Волонтер Тарас Євтіхов допомагає підтримувати постійний зв'язок з військовими. Він – ветеран російсько-української війни. Каже, 20 місяців захищав Україну на фронті. Через соцмережі зібрав 285 тисяч, аби закупити матеріали для пошиття. Він показує, в чому особливість пуховика. Пуховики розроблялися для буденної армійської чорнової роботи. Яка саме? Це переміщення, це доставка БК, доставка особового складу, доставка продуктів і так далі. В чому особливість ось даного пуховичка? На мені зараз розмір Іван відшив чергову партію XL, 2XL. Ось тут стоять розміра LXL, найходовіші розміра, ну, бо хлопці в армії на бойових ходають дуже швидко. Такі реалії. Він нас не промокає, він не продувається. Пуховики відправили військовим на Лиманський, Бахмутський та Запорізький напрямки, розповідає Тарас Євтіхов. Отець, привіт! Радий тебе чути, як справи? Я вас все добре, з позиції відпихаю. Я зрозумів. Слухай, друже, тут готова ще одна партія пуховиків. Хочу відправити те, що ти просив. Як тобі взагалі? Ти вже його сам тестив? Вже був десь в ньому на роботі? Дуже хороша справа, не промикають, тепло. Тарас каже, навесні планують відшивати куртки. Тетяна Панченко, Андрій Міт, Суспільне новини, Тернопіль.